В підтримку агресора компанія Сінгента виводить нові гібриди Successor Professor. Один із них – це Successor. Гібрид предназначений для зберігання до 5 місяців. Його можна як вживання в свіжому вигляді, так і переробка, і зберігання до 5 місяців. Якщо взяти по сегментації, значить агресор, Successor буде на тиждень раніше від агресора, а професор на тиждень пізніше від агресора. По формі головки Successor він чимось подібний до адаптера, але він формує голову більш крупнішу порівняно з адаптером. Але ще раз хочу звернути вашу увагу, що Successor буде на тиждень раніше агресора, професор буде на тиждень пізніше агресора. По формі головки Successor подібний до адаптера. Гібрид універсальний, може вирощуватись як на зрошенні, так і без зрошення, стійкий до повітряної засухи, формує товарну головку. Можете подивитися ось на полі. Стійкий до фузаріоза, до бактеріоза, до тріпса. Гібрид заслуговує уваги. І я б сказав би, ці новинки Successor і Professor в майбутньому вони займуть велику долю на ринку України.